треба дрібнити. Дивися, от корабль, бач, пальчиками. Чик-чик-чик, і воно дрібниться. Бачиш? Ага. Ніби баска справжня. Майже. Вони будуть розтоплюватися в цукрі. Йок! Ну так, так працює воно. Цукор теплий, а воно холодне. І тому воно розтоплюється? А можна я друге яйце так зроблю? Я не знаю, чи тобі вийде. Це треба дуже акуратно, щоб не пошкодити жовток, розумієш? Пильнуй, щоб воно не втекло. Добре. Ні-ні, це хай собі стікає, перекидай назад. Так, о, молодець. Ти бачиш, ледь-ледь підігрів. О, воно вже так-так. Але як воно так швидко? Обережно, щоб ви не перекинули тільки. Мама смішна. Та ви ніби не смішні. Облизуй, Олеся. Так, ми гріємо молочко. Ледь тепло, щоб було. В тому рецепті, що на ютубі, ще стара плитка. Боже, як я з нею жила. Додаємо жовтки до дріжджів. Олеся, акуратно, не хляпай так. Молочка і олійку. Тепер треба обережно, бо воно вже рідке. Один раз ти, один раз Олеся. Щоб було чесно все. Ніби сніг. Близько. Так, борошно просіяли, мінімум два рази зламали просіювачку. Додаємо до решти. Спочатку забираю тісто з своїх пальців, добре? Угу. І за той час ми з Юстиною білок зіб'ємо, бо Юстя не хоче. Каже, та? Та, не хочу брудити. Я люблю. Мої рожки гарно вимивай. Милою водичкою, милою водичкою гарно вимивай. Міси, але будь ласка, обережно. І так, щоб ми мали потім цього кубатку зробити. Жм'якай туди-сюди, ручки. Я не можу. Додала родзинки. Перемішуємо вже з родзинками. Родзинок багато дали. Буде смакота. Так, буде смакота. І до школи буде смакота. Та я не думаю, що тобі лишиться до школи. А, там треба, так? Ну, ми збережемо тоді. А мені теж треба все дати. Домовилися. Ну, як треба поцюцькою? Туцькою. Переклала форму. У нас буде багато маленьких пасочок. На одну третю, щоб виросло до трьох четвертих. Духовку на 200 градусів поставила розігріватися. Як поставлю паски, то зменшу температуру до 180. Ну що, давайте, малі, я у вас вірю. Такі мої цьогорічні пасочки вийшли. Трохи потріскалися, але це не смертельно, не щоб смачні були. Маленькі, гарні, кругленькі. А посипочку? А зараз робимо. Треба, щоб трошки охололи. І фініш. Гранатовий. Добре. Мусили одну розрізати. Дай мені.